В ефірі 700 секунд. Дивіться цього випуску. Стабільний ріст захворюваності на COVID-19. Із мальчанам варто дотримуватися вимог карантину. Масштабні роботи з будівництва і благоустрою. Які об'єкти, коли планують здавати в експлуатацію? Новини з прикордоння. Громадянин Молдови намагався приховано провести партію товарів. У студії Тетяна Цуркано. Вітаю вас. Першочергово про коронавірус. 829 нових випадків коронавірусної хвороби було зафіксовано в Україні за останню добу. Станом на 9 годину ранку лабораторно підтверджено 60 995 випадків COVID-19. З них 1534 летальних, 33 172 пацієнти одужали. В Одеській області 2660 випадків. А в Ізмаїлі наразі, на жаль, стабільний ріст захворюваності на COVID-19. Скільки хворих знаходяться у лікарнях та як їх стан, прокоментував міський голова Андрій Абрамченко. Дивіться далі у сюжеті. Епідеміологічна ситуація в Ізмаїлі залишається досить напруженою. 22 липня під час брифінгу для місцевих ЗМІ міський голова Андрій Абрамченко констатував, захворюваність поки що не йде на зниження, спостерігається стабільний ріст. І це при тому, що так само стабільно фіксують і випадки одужання. Відзначимо, що станом на сьогодні в інфекційному відділенні Центральної районної лікарні з підтвердженим COVID-19 знаходяться 3 пацієнта. В Дунайській обласній лікарні 42 пацієнта, 7 з яких – із мальчани. Під наглядом на дому з підтвердженим ПЛР 30 пацієнтів, у тому числі 2 медпрацівника. Також під наглядом усі контактні – 45 осіб. Загалом кількість хворих перевищує цифру 40. У нас дуже велике кількість хворих з Болградського і Саратського району. Вони лічаться в інфекційній лікарні, а також в Дунайській обласній лікарні. У хворих стан стабільний, відзначив мер. Необхідності підключення до апарату штучної вентиляції легень немає. 4 чоловіка знаходяться в реанімації. Ну, поки ніхто не підключений до апарату іскусної вентиляції легких. Діло в тому, що при ліченні COVID-заболіваємості більш ефективною є кислородна маска. Підключення апарату ІВЛ є крайньою необхідністю і приймається рішенням консиліуму медицинського. Як стало відомо під час зустрічі, у зв'язку зі стрімким зростанням хворих було прийнято рішення змінити маршрут транспортування у лікарню людей, що мають підозру на COVID. Сьогодні спочатку всі больні поступають в інфекційне відділення центральної районної лікарні. Після приділення на COVID-заболіваємості направляється в Дунайську обласну лікарню. Кількість хворих зростає, а це говорить про те, що ізмальчани не дотримуються вимог карантину, каже мер. Натомість міська влада зробила все можливе, аби обмежити масове скупчення людей. Тому ізмальчанам варто більш серйозно ставитися до карантину, щоб не допустити другої хвилі захворювання. Ми требуємо, щоб ресторани працювали 23-х, щоб там не проводились масові мероприятия і так далі. Ну, ситуація показує, що осінню ми повинні готуватися, якщо вакцини до цього часу не буде, до протистояння даному захворюванню більш в активній фазі. Наталя Гаврилова, Дмитро Карчебан для програми новин. Палац спорту, вулиця Кутузова, дитячий садок, світлячок. Це далеко не весь перелік об'єктів, де наразі проходять масштабні роботи з будівництва та благоустрою. 22 липня міський голова Андрій Абрамченко провів брифінг для місцевих ЗМІ, під час якого розповів про хід робіт та повідомив нові деталі. Докладний репортаж нашого кореспондента з цього приводу дивіться у наступних випусках новин 700 секунд. Українські батьки проти дистанційної освіти. 22 липня рівня опівдні у багатьох містах відбулася мирна акція. Батьки з дітьми та вчителі збиралися під стінами будівель органів місцевої влади. Вони збирали підписи у зверненні до президента та вимагали відмінити дистанційне навчання, адже його організацією та результатами незадоволені. Достовірно відомо, що такі акції відбулися у Сумах, Чернігові, Харкові, Кременчуці, Луцьку, Полтаві. Зазначимо, що в Ізмаїлі теж планувалася акція, проте через карантинні обмеження не відбулася. Новини пенсійного фонду. Відтепер пенсію можна отримати автоматично. Новий сервіс передбачає подання документів через портал електронних послуг і призначення пенсії без особистого звернення до пенсійного фонду. Як це працює, розповість наш кореспондент Анастасія Грекова.
Пенсійним фондом України впроваджено новий сервіс, який називається «Автоматичне призначення пенсії». Система передбачає отримання пенсії без особистого звернення до територіального органу пенсійного фонду. Документи можна подати через портал електронних послуг. Для цього необхідно мати лише електронний підпис, який легко зробити в банку чи податковій, або через «Приват-24». Покрокова процедура виглядає так. На порталі пенсійного фонду натискаємо «Вхід» або «Реєстрація». Потрапляємо у власний кабінет, переходимо на головну сторінку. Тут у розділі «Всі послуги» обираємо «Анкета заяви на автопризначення пенсії». Далі заповнюємо атрибути анкети, додаємо скан копії документів, підписуємо анкету заяву. Для регистрации за автоназначением пенсии нужно наличие сканированных копий всех документов о трудовом стаже, удостоверяющих личность и заработной плате. Система передбачає зворотний зв'язок. Результати можна побачити у вкладці «Мої повідомлення». Мы рассматриваем эти документы так же, как если человек обратился бы к нам. Нету разницы, в принципе, что человек придет лично или человек обратится. Документы будут рассмотрены также. Разница автоназначения с тем, что человек лично обращается, это то, что за автоназначение можно обратиться ранее, скажем, за год до назначения пенсии, сложить туда документы, сложить анкету, заявку на автоназначение. И в нужное время, за месяц до исполнения пенсионного возраста, анкета сработает и попадет на рассмотрение работникам пенсионного фонда, где документам будет дана правовая оценка, определено право и письмом выслана соответствующая информация человеку. Это письмо через портал, это письмо может быть в бумажном варианте. Человек может просто заказать услугу, как его уведомлять о результатах рассмотрения его заявления. При цьому майбутній пенсіонер може не хвилюватися, що якихось документів не завантажив. Про це йому повідомлять працівники пенсійного фонду. Работниками пенсионного фонда оцениваются документы сразу, высылается соответствующая информация о том, что нужно донести. Часто бывает, что сканкопия не открывается, не в правильном формате сохранена. Поэтому все это оценивается сразу и сообщается человеку. Поэтому возможность изменить все это, догрузить есть. Розгляд поданої анкети та документів в електронному вигляді не забере багато часу. Автоматичне призначення пенсії займає не більше місяця. От момента заполнения анкеты до момента вынесения решения о назначении или отказе в назначении пенсии проходит месяц. Это время для того, чтобы документы легли, для того, чтобы они были рассмотрены работниками отдела обслуживания граждан, направлены на назначение и, естественно, вынесение решения о направлении его человеку. Зазначимо, що система наразі працює в тестовому режимі. Ізмаїльський відділ обслуговування громадян вже призначив пенсії 7 громадянам, які звернулися через новий сервіс. Анастасія Грекова, Наталія Маленко, місцеві новини. І наостанок про новини з прикордоння. Партію товарів народного вжитку намагався приховано провести громадянин Молдови через пункт пропуску табаки. Іноземець їхав вантажівкою «Вольво» транзитом з Росії до Румунії. Реалізуючи оперативну інформацію, прикордонники Ізмаїльського загону ініціювали проведення поглибленого огляду транспортного засобу. У результаті спільної роботи прикордонників та митників в причепі вантажівки знайдено взуття та одяг, які були приховані в утвореному просторі між холодильними вітринами та стелею. Прикордонники встановили, що 37-річний водій цей товар придбав в Україні. Водій також повідомив, що віз контрабанду начебто для особистого вжитку. До слова, попередня вартість особистих речей склала понад півмільйона гривень. Наразі до іноземця складено протокол про порушення митних правил, а незадекларований товар вилучено до рішення суду. Валюта продовжує стрімко зростати, а ось температура повітря поки що тримається на літніх значеннях. Курс валют та прогноз погоди – далі. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 27 гривень 75 копійок. Продаж 27 гривень 95 копійок. Євро купівля 32 гривні 9 копійок. Продаж 32 гривні 20 копійок. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. В другій половині дня короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний, в другій половині дня південно-східний, 6-11 метрів на секунду. При грозі пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла. День 28-30 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 4-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 22-23 градуси тепла. День 24-25 вище нуля.
А на сьогодні це все. Дивіться нас на сайті ізмаїл.тв.ком, а також на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе та до нових зустрічей на телеканалі «Ізмаїл».